надзвичайна подія на мосту чи під мостом. Траса Рівне-Остріг зібрала багато фахівців МНС, відділу внутрішніх справ, залізничників, спеціалістів по роботі з вибухонебезпечними речовинами і матеріалами. Щось у нас трапилось. Собаки службові є. Було виставлено оцеплення, але бачу, вже згортаються хлопці. Є сподівання, що проїзд буде скоро відновлено по цій трасі.